Мої вітання. Ви дивитесь АТІВІ. В студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався і відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Новий тиждень і, як кажуть, знову здорово. Дитяча поліклініка та жіноча консультація у Сумах досі без тепла. Ремонтні роботи, як виявилося, затягнулися через поганий стан труб, звітують тепловики та комунальники, які ще місяць тому запевняли, що житловий фонд готовий до опалювального сезону. Перше питання – опалювальний сезон. Станом на 6 листопада гарячі батареї не в усіх споживачів. Зокрема, друга дитяча поліклініка та жіноча консультація на вулиці Парковій досі без тепла. Зв'язку з командою капітана ремонту внутрі будинку ФПС, Паркова 1, Глінка 1. Будинки поки опалення не включено. Постійно держимо на контролі, надаємо допомогу. Осталося роботи на 3-4 дня. Опалення буде включено. В департаменті інфраструктури зазначають, причина затримки у поганому стані труб підвалу та першого поверху. Їх будуть замінювати. Про три холодні будинки звітує КП «Сумитеплоенергоцентраль». В одному з них на вулиці Воскресенській аварійна бригада не може потрапити до приміщення, орендарі якого знаходяться не в Сумах. Інші ЖЕКи обласного центру запевняють про відсутність серйозних проблем. Середина листопада. От скажіть, невже не можна було влітку визначити, що труби у поганому стані, і замінити їх вчасно? Чому люди, які вчасно сплачують за тепло, за обслуговування мереж, повинні мерзнути в квартирах? А чим завинили перед департаментом інфраструктури пацієнти дитячої поліклініки чи жіноча консультація? А якби зараз на вулиці було не плюс 8, а мінусова температура? Як на мене, це елементарне невиконання посадових обов'язків, якщо не сказати злочинна халатність і безвідповідальність. Питання у нас постійно, зокрема, до сумської міської влади було. Вони не своєчасно реагували на ці питання. Напевно, тому що деяке керівництво там не має досвіду професіоналізму в тих чи інших питаннях, а деякі відверто просто саботують. По багатьох закладах є проблеми, серйозні проблеми. І, на жаль, не своєчасно влада реагує. Ну, а чи можна було б уникнути такої ситуації? Це, звичайно, можна. Що завжди треба було робити? Як кажуть, у нас же в народі говорять, готов там сані влітку. Угу. Це ж, як кажуть, народна мудрість неспроста. Так вони ж кажуть, що почали ще влітку ці капітальні ремонти. Так важливо ж не почати, а провести і закінчити своєчасно. Відповідно до вимог чинного законодавства, ця підготовка там по закладах освіти повинна закінчена до 1 вересня, ми завжди закривали всі об'єкти. А інші, в тому числі житловий фонд, до 15 вересня повинні закінчено, комісія провірила, і до 25-го повинні бути акти готовності і теплових господарств, і паспорта комплексної готовності житлових будинків. Так звітували ж на 1 жовтня, що 100%? Ні, вони там 99. Ну це ж формалізм, відписки, щоб там десь не фігурувати в якісь негативі. Це формалізм і відписки чисті. На самому ділі там багато ще будинків до сих пор проблеми і не готові. І що? Знову відповідальні посадові особи залишаться непокараними? А спершу, нагадаю, міський голова обіцяв переселити департамент інфраструктури на Паркову 1, якщо до 4 листопада проблему не буде вирішено. Потім було і останнє китайське попередження. Я вам термін давав. Місяць, два, три, п'ять, десять. Якщо ви думаєте, що з мене ідіота можна робити, ви ошибаєтесь. Якщо ви думаєте, що я щось не доконтрольовую, ви ошибаєтесь. Якщо я кажу, що на Парковій 1 треба було зробити ще влітку, значить треба було зробити ще влітку. Зараз не зроблено. Я не хочу скоропалітних рішень зараз приймати емоційно, але я думаю, що ми опрацюємо це питання, і винний буде покараний. Тож, Олександре Миколайовичу, ми чекаємо, щоб не констатувати потім, що обіцяти не значить виконати. Цікаво, як жителям тих будинків, де досі немає опалення, рахуватимуть послуги? Хоча досі не зрозуміло, за яким тарифом взагалі сумчани сплачуватимуть за тепло та гарячу воду в наступному році. Тарифна боротьба триває. Та як запевняють активісти, Сумитеплоенерго вже 14 років використовує сумнівну з точки зору закону методику обрахування тарифу. Внаслідок цього сумчани переплачують за тепло більше 150 мільйонів гривень. На сьогоднішній день обща сума затрат на топливо, яке зжигається в ТЕЦ, ну, порядка 455 миллионов гривен. И вот большая часть из этих денег ложится в качестве затрат на наши плечи,
хотя мы не являемся потребителями их электрической энергии производимой, мы являемся потребителями тепловой энергии, а тепловая энергия – это уже побочный продукт от производства электрической энергии. Почему мы должны платить и нести большую сумму затрат? На протяжении последних 14 лет тепловики пользуются абсолютно незаконной методикой, что позволяет им перегрузить на наши плечи дополнительных, необоснованных 150 миллионов гривен. То есть это все закладывается в тариф, і ми от поэтому і платимо ці завищені тарифи. Оприлюднивши цю інформацію та детально розклавши в нашому ефірі всі аргументи проти підвищення тарифу, активісти, зрозуміло, чекали реакції влади. Мовляв, є всі підстави дати по руках монополісту. Та не так сталося, як гадалося. І громадські активісти з власної ініціативи, вірніше, випадково, зустрілися з тепловиками та профільним заступником міського голови і поставили наболілі питання. Щоправда, міський голова, попри обіцянку, у круглому столі участі не взяв. Олександр Лисенко пообіцяв до кінця тижня організувати зустріч та дати відповіді на питання щодо економічного обґрунтування тарифу на опалення Суми теплоенерго. 10 листопада, у п'ятницю, активісти прийшли самі, бо, говорять, мер обіцянки не виконав. Так не можна поводитися зі своєю громадою. Я розумію, що там є якийсь графік у міського голови, є якісь своє робоче навантаження, але ми чекали тиждень і знайти добу для того, щоб поспілкуватися з громадою. Ми згодні були в неробочий час прийти, але цього не відбувається. Тому я хочу сказати, що я вбачаю в цьому зговір між керівниками міської влади. Тобто, і взагалі я не розумію, як може керівник міста бути таким чоловіком, який не дотримує свого слова. 10 листопада – останній день для подачі пропозицій тепловикам, говорить Олександр Соколов. Вже у вівторок відбудуться чергові відкриті слухання щодо перегляду тарифів. Со своей стороны, мы, не дожидаясь власти, мы понимаем, что она бездействует в этих вопросах. Мы подготовили свои возражения. Я знаю, что каждый представитель направил уже туда, вот, чтобы ни у кого не возникало сомнений, вот эти непосредственно возражения. В частности, мои возражения касались в том числе неправильной методики, которую применяют при распределении затрат топлива на производство электрической тепловой энергии. Также возражения касаются того, что не учтено в полном объеме, не учтена сумма инвестиционной программы. Мы считаем, что в нынешнее время, когда люди брошены на грань выживания, и им нет возможности и денег купить там те же еду, лекарства, а те повышения, которые анонсировала власть, а в основном это 200-300 гривен, это вообще насмешка. И на этом фоне заоблачные тарифы на ЖКХ, мы считаем, что это неправильно, и это очередной такой, знаете, плевок всем нашим жителям города Сумы и отбрасывание их за черту бедности. Поспілкуватися із міським головою сподівалися і сумчани. Знаю, що ТЕЦ – власність громади, тому обурені ціною на опалення. Примітивний примір. От я, кажеться, маю хату, я купив, кажеться, вязанку дров, я прийшов, кинув печ за дрова, я отримав тепло для хати, я зготовив пищу, я отримав гарячу воду. А тут виходить як? Що от ця печ, яка наша, ТЕЦ, сюди, її забрали просто в карман, дерут с нас, говорится, со всех, говорится, расходы, газ, электроэнергия, амортизационные числения, прочее десятое. А излишек, которые сверхприбыли, которые не получают, ложены в карман. Не менш болюче питання, говорять громадські діячі, методика розрахунку тарифу. Певні формули, яку використовує Суми теплоенерго, сумнівна з точки зору закону. Документи, що це підтверджують, несуть меру. Который раз мы убеждаемся, что городского главы на рабочем месте нету ни в понедельник, ни в пятницу. Від закритих дверей кабінету міського голови активісти прямують до Олександра Журби, заступника з житлово-комунальних питань. Это разъяснение НКРЕ КП, которое запрещает использовать методику 2003 года распределения затрат топлива при производстве электрической тепловой энергии. Именно эту методику использует теплоэнерго, о чем говорила нам на круглом столе неделю назад. Так, сейчас я покажу ще один лист, який прийшов з нареза, який розробником цінковий. Там чітко написано, що ця методика є неконкурентоспособна. І 2003 року методика розроблена для того, щоб можна було по цій методиці розробити конкурентоспособне виробництво електроенергії і теплової.
За збігом обставин до кабінету заходять і представники Суми теплоенерго. Тож усі разом нарешті сідають за круглий стіл. Перше питання – методика. Всі вугільні станції України в даний час працюють на цій методиці 2003 року. І інша, яка забезпечує менші витрати умовні палива на теплову енергію, зараз наразі у нас не існує. Ми підприємство, яке має регулятора НКРКП, і ми працюємо по методикам, які нам вводить, які затверджено цією організацією. Активістів така відповідь не задовольняє, бо мають роз'яснення НКРЕ щодо неправомірності використання цієї методики. До 14 листопада, дня проведення відкритих слухань, просять надати розрахунки за цією формулою і за методику, яку прийняли у 1998 році. Всі заяви керівництва вашого про те, що виросла паливна складова, ви завжди робили коригування тарифу на паливну складову. Завжди. У вас тариф динамічно змінювався. Він же не той, який був у 2012 році. У вас змінилось паливо, ви підняли. Змінилась там заробітна плата, ви підняли і таке інше. Ви завжди піднімали тариф. Тому казати сьогодні, що підставою для підняття тарифу є те, що відбулось здорожчання того чи іншого, це неправильно. Сумчани побоюються. Відкриті слухання знову проходитимуть у напруженій атмосфері, адже тепловики вкотре обрали замалий зал. У мене, до речі, до всіх до вас питання, в тому числі до представника міської влади. От дивіться, зал Рекордс на 14 число заарендований. НКРЕКП, як вже проводити, ви мені скажіть, а офіційно вже зареєстровані десь чоловік 120. Це тільки ті, що подали офіційно заявку. Де вони зареєстровані? Ну, подали в електронному виді в НКРЕКП. Що робити? Тобто вже 20 людей, вже дискримінаційний є. Організацією відкритих слухань займаються в НКРЕКП, говорять тепловики. Якщо кількість зареєстрованих до участі насправді перевищує 100 людей, шукатимуть більшу залу. Якою насправді є позиція мерії, говорять сумчани, побачать 14 листопада на відкритих слуханнях. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. На відміну від теплових мереж, міські очисні споруди в задовільному стані і Сумам не загрожує екологічна катастрофа. А хто є в обласному центрі найбільшим забруднювачем води, дізнавалися цього тижня наші кореспонденти на міськводоканалі. Цей потужний брудний потік і є неочищені каналізаційні стоки з усіх районів обласного центру. Їх приймають тут, на очисних спорудах міськводоканалу. Найновішим об'єктам тут більше 20 років, а найпершим – півстоліття. Очисні споруди в Сумах побудовані якраз тут. Перша черга в 68-му році, друга черга в 78-му, потім в 88-му і четверта черга в 94-му році. Загальною продуктивністю 146 тисяч метрів кубічних на добу. На першому етапі механічної очистки стоків виловлюють папір, ганчір і обрізки овочів. Увесь цей непотріб замість сміттєвих баків опиняється в каналізації, дякуючи сумчанам. Але найголовніша проблема підприємства – це стоки промислові, що містять у високих концентраціях хімічно-агресивні речовини. У промислових стоках там і солі важких металів, дуже впливова хімія, яка впливає на біомасу нашу і яка тоді гине. І, звичайно, не очищає. Дуже впливає нафтопродукти, молокопродукти, виробництво наших хлібопекарень. Це дуже затратна частина виробництва, як кажуть, кінцева. Тобто забрати стоки, їх очистити до певних норм, і тоді можна тільки скидати нам на очисний споруд. Головний інженер говорить, потрібні зміни в законодавстві, які б зобов'язали виробників дбати про екологію. Нині ж для екологічних служб винний в усьому сам водоканал. Ті інгредієнти, які поступають від промисловості, а вони не повинні сюди поступати взагалі, тому що в свій час і у всьому світі розділені стоки на промислові і на господарсько-побутові. У нас, на жаль, так склалось, що і господарчі, і промислові попадають в одну трубу. А екологічна інспекція, кажуть, сидить на трубі і заміряє скільки. Тому що вони розраховані на одні параметри роботи прийому стічних вод від населення, тільки від населення, наголошую, а поступають зовсім іншого складу.
Ну, виходить, першовий головний забруднювач. Ми тепер головний забруднювач. Хоча я кажу, на сьогодні ті правила, які діють, їх підприємці оскаржували, подавали в суди. Слава Богу, ми виграли процедуру судову. Більше того, промислові підприємства, навіть якщо і користуються своїми відстійниками, залпово скидають стоки у міську каналізацію. Ідуть так звані несанкціоновані скиди, залпові, тому що вони накопичують, щоб ми їх не штрафували, коли беремо контрольні, в контрольних колодязях проби на аналіз, що вони нам скидають. Вони накопичують. Вночі скинули. Якщо пропускна способність на сьогодні очисних споруд 2200-2500 тисячі, приходить залпово до 5000. Тобто вони перегружені, йдуть витоки, виноси і, звичайно, попадає в річку. На підприємстві шукають шляхи і спосіб розпочати реконструкцію очисних споруд. З міського бюджету виділено 3 200 000, проводимо реконструкцію грабельної, щоб уловити то сміття, яке, на жаль, населення скидає в унітази, і воно попадає до нас, що заважає очищенню. Виділені кошти 2 мільйони на розробку техніко-економічного обґрунтування і предпроєктних робіт, що буде в цьому році зроблено. А далі піде процедура пошуку інвестора або кредитонадавача, який виділить нам кошти і буде проведена реконструкція. Поки підприємці і великі супермаркети не будуть мати локальні свої споруд, щоб тут яку не робили ми реконструкцію, вона нічого не дасть. Втім, заспокоюють, нині всі параметри в межах норми, і екологічна небезпека через залпові скиди і брудні промислові стоки Сумам не загрожує. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. А міський голова продовжує особисто перевіряти ремонти доріг, заміну підземних комунікацій, облаштування скверів і спортивних майданчиків. Цього тижня очільник Сум побував в Курському мікрорайоні та вкотре пообіцяв, а ми, до речі, запам'ятали, що жоден куточок обласного центру не залишиться без уваги і всі будуть внесені до програми соціально-економічного розвитку. Коли востаннє ремонтувалася дорога між Курським ринком і 7-ю школою, місцеві не знають. Говорять, скільки себе пам'ятають, ця ділянка була непрохідною і непроїзною. Цього року тут розпочали ремонт. Об'єкт інспектує міський голова. Скільки раз сюди приїжджали, люди тут казали, що, зробіть дорогу. Да, спасибо, катакомби були страшні. Ну, ви розумієте, ми не робили чого, тому що її не можна було робити, тому що ви знаєте, що тут йдуть комунікації. Іде отак вода, йде до середини вулиці, і середини вулиці там іде далі тепло. 400 метрів теплотраси поміняли. 400 метрів теплотраси тут замінили. Спасибо вам большое, що ви нас заботитесь, хоч приємно дійти, а то йдеш отак, грязі вічно, не пройдеш ні з дитиною, ні з коляскою. Вартість робіт – 4 мільйони гривень. Чи встигнуть поладнати дорогу у цьому році, залежить від погодних умов. Немножко затягнулись роботи, але просто підійшли до цього об'єкту комплексно. В 2016 году поміняли тут водопровод в повному об'ємі, поміняли теплотрасу. Чому? Тому що немножко другой подход теперь к ремонту дорог. Это личное указание мэра города. Вот, поменяли все сети здесь. После этого начали заниматься непосредственно дорожным покрытием. Триває ремонт дороги і по вулиці Ковпака. За словами мера, вона має стати однією з основних артерій житлового масиву. Заїзд буде до Ковпаки, до Курського ринку, заїзд до Курського ринку з проспекту Курського, а виїзди будуть два. Це виїзд по Нижній Ковпака і виїзд по Лесі Українки. Оце з величезного мікрорайону буде два виїзди. Їм можна буде користуватися. От ми зараз закінчуємо Томонюка і Лесі Українки зроблено, а вулиця Нижня Ковпака, ми в цьому році її почали, зробили цю заїзд з вулиці Ковпака, зробили розв'язку і вже майже більше 200 метрів ми пройшли ремонтом цієї дороги, це капітальний ремонт. Вона буде перехідним об'єктом на наступний рік. І в наступному році ми обов'язково її зробимо. Поруч півтори роки тому було облаштовано футбольний майданчик. Мер говорить, нині тут грають команди будинків і навіть мікрорайонів. Для зручності спортсменів зробили освітлення.
Видя, что мы, собственно, выполняем все, что обещаем, вот, люди попросили сделать здесь вот такой вот сквер, который, опять же, постоянно мы улучшаем, потому что сначала, изначально здесь была только тротуарная плитка и посадка травы, потом люди говорят, а давайте сделаем освещение. На сегодняшний день поднялся вопрос, а давайте еще сделаем беседки. Но больше всего мне нравится то, что люди сами за этим следят. Они следят, убирают. Останні роботи тривають і поруч з будинком номер 25 по вулиці Лесі Українки. Жителі дочекалися власного євродвору. І так по кожному мікрорайону ми будемо робити і сквери, і тротуари, і дороги, і спортивні майданчики, і дитячі майданчики. І це буде в наших планах не тільки на 18-й рік, і не тільки закінчимо в 17-му році. Це буде також і в партиципаторному бюджеті, тому що мешканці будуть самі обирати, голосувати. І ми будемо це втілювати в життя. І далі ми будемо працювати. І в планах у нас є. У нас є програма розвитку 12-го мікрорайону, окрема програма міської ради. Я думаю, що треба зробити програму розвитку кожного мікрорайону, щоб вона соціальну програму економічного розвитку нашого міста входила окремим напрямком по кожному мікрорайону. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Бібліотека «Філія номер 5», що на Луці, знову відчинила свої двері для відвідувачів. Вперше за 50 років заклад капітально відремонтували. Тепер читати улюблену літературу місцеві жителі будуть у теплому та комфортному приміщенні. Бібліотеці номер 5 – 64 роки. І вона єдина на всю Луку. За цей час капітальні ремонти тут не проводились. Працівники закладу, а також місцеві жителі неодноразово звертались до влади. Проте щоразу латати дірки у стінах та підлозі доводилось самотужки. Тож реставрація бібліотеки для них важлива та довгоочікувана подія. Вот я 30 лет директором, и ремонт мы делали так, своими силами. Где-то помажем, где-то подкрасим, где-то побелим. Здесь не было воды, не было воды, не было туалета. Ну, мы довольны очень. Библиотека очень хорошая, она пользуется авторитетом здесь, работает со школами. Мы очень рады, что вот именно ко дню работников культуры произошло такое чудо. Ремонт тривав близько 5 місяців. За цей час зробили систему опалення та водовідведення, яких раніше у бібліотеці не було. За словами депутата міськради Дениса Бутенка, який ініціював реставрацію, у холодному приміщенні займатись було неможливо не лише дітям, а й дорослим людям. До того ж, бібліотека знаходиться поруч з будинком музеєм Чехова та садибою Линтварьових. Цю місцевість відвідують школярі, студенти, гості з інших міст та країн. Тож зустрічати їх старими та неохайними фасадами не можна, переконаний обранець. Она была очень в плохом, ну, она была в плохом состоянии. Сюда приезжают люди со всей Украины, не только на поместье Линтварёвых, проведают музей Чехова. И когда видят библиотеку в таком состоянии, ну, честно говоря, это не очень красиво. Была глобальная реставрация, были утеплены стены, крыши, внутренние работы сделали, система отопления, котел. То есть она прошла по энергоэффективности. На реставраційні роботи з міського бюджету виділили близько 1,5 мільйона гривень. Місцеві жителі не приховують радості. Зоя Вікторівна відвідує бібліотеку з дитинства. Говорить, для жителів Луки це не лише місце для читання, а й осередок спілкування, проведення творчих вечорів. Для мене це взагалі настільки дуже таке трогательне свято. Ми, будучи ще дітками в свій час, з Баранівки через мост ніякого транспорту не чекали і бігли в оцей осередок культури. Це був для нас храм душі. Завжди нас зустрічають рада працівники цієї бібліотеки. Вірять, оновлена бібліотека стане місцем роботи, відпочинку і спілкування для нових поколінь сумчан. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Місто змінюється і має чимало планів щодо свого оновлення. Наступного року реконструють і символ міста Альтанку. Та вже в цьому департамент капітального будівництва планує отримати від підрядника проєктну документацію. Запланований ремонт мосту на вулиці Горького. Також за дорученням мера у 2018-му мають відремонтувати дороги по вулицях Супруна, Пушкіна, Садовій та 20 років Перемоги. Бо на їх стан сумчани скаржаться найбільше. А до новорічних свят на площі Незалежності має з'явитися ковзанка – роздягальнями та гарячим чаєм для сумчан. А от коли вирішать сміттєву проблему – невідомо. А Суми, запевняють представники опозиційного блоку, потерпають від сміття. Депутати звертають увагу міської влади на проблему і закликають вирішити її до морозів.
Перша зупинка – центр, вулиця Садова. Сміттєвий майданчик у смітті, листі та гіллі. Контейнери переповнені, поруч у 20 метрах – стихійний смітник. До купи опалого листя жителі мікрорайону додають непотріб. Така ж ситуація на сусідній вулиці Данила Галицького. То, що ви бачите на задньому плані, це проблема ж не тільки одної, там, двох-трьох площадок, це проблема всього міста. І вона з'явилась, вона була так, якби тянулась, от в такому виді, в якому ми її зараз наблюдаємо, вона з'явилась буквально тижні 2-3 назад. Тому як топливо піднялось на десь від 10 до 15%. І обслуговуючі компанії просто не в стані. Що вони роблять? Вони зменшують кількість виїздів. Ситуація повторюється і в Роменському мікрорайоні. Повні баки, кучугури, сміття. Біля цього конкретно майданчику я хотів би звернути увагу ще й на інше. На безвідповідальне відношення не тільки перевізників сміття, а й самої влади до своїх обов'язків. А саме от майданчик, який практично не облаштований для вивозу сміття. Люди змушені під час дощу, після дощу йти по багнюці, щоб викинути своє сміття в сміттєвий бак. Коли приїжджає сюди великий сміттєвоз, то він своїми колесами робить тут такі колії, що не кожна людина зможе перейти через ту колію. Представники опозиційного блоку говорять, проблема виникла 3 тижні тому, коли ціна на пальне зросла на 10%. Аби якось вийти з ситуації, не піднімаючи тариф, перевізники сміття скоротили кількість виїздів. Город должен немедленно решить, если вот государство, например, поднимает тарифы, оно дает субсидии, ну и пусть и на местном уровне тоже делает, или субсидирует граждан, или субсидирует компании, но этот вопрос надо решать. Страусиная политика ни к чему хорошему не приведет. Ветки, они никто не хочет их вывозить, но их же надо вывозить, это же есть проблема. Пусть город берет, создает там 2-3 машины дополнительных, если те не справляют, пусть солярку дают, пусть, выход нужно искать. На найближчу сесію Ігор Перепека готує депутатський запит. Та за цей час, говорить, ситуація може погіршитися. А після перших морозів вирішити проблему буде набагато складніше. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Цього тижня своє професійне свято відзначають представники культури. Вони дарують радість спілкування зі світом краси, а ще бережуть і відроджують національні традиції. З нагоди свята в театрі для дітей та юнацтва зібралася творча інтелігенція Сумщини. Хто крокував мистецькими сходами і що бажали охоронцям духовних надбань України, знає Анна Світлична. Зоряний зліт талановитих і несамовито закоханих у свою справу людей. Акція «Мистецькі сходи» є своєрідним рейтингом визнання і успішності. В театрі для дітей та юнацтва вшановують кращих працівників культури. Мистецьку родину найталановитіших людей краю представляє 21 район Сумщини. Конотопський хор «Рідна пісня» відзначають у номінації «Кращий аматорський колектив». Секрет успіху довголіття в тому, що дійсно патріоти української народної пісні зібрані в колективі, яким я керую. Кожен район Сумщини має чим похизуватися. Завдячуючи саме цій армії, великій армії працівників культури, аматорів народного мистецтва, сьогодні ми можемо говорити про те, що на Охтирщині ми змогли втілити в життя декілька нових творчих проєктів. Це і День молоді, це і місток дружби. Лікує та надихає людину. На це здатна саме культура. Працівники галузі знають, наскільки важливою є їхня місія. І от духовність – це отой, мабуть, камінь, який сьогодні самий вагомий в стіні, яку ми будуємо. В стіні не тільки політичної, економічної, соціальної, а в першу чергу культурні. Це свято тих людей, які протягом 3-4 років утворили справжню українську Україну. Хай це буде тавтологія, але ці люди, які зуміли показати, що ми можемо співати українською, можемо віршувати українською, можемо бути самобутніми, і кожна нація вирізняється 3 ознаками. Це її мова, культура і історія. Я щиро вдячний нашим працівникам культури за те, що вони є такими розумними, класними і самобутніми. Культуру підтримують і словом, і ділом, а точніше грошима. За словами Керманича області, цьогоріч в розбудову галузі вкладено понад 21 мільйон гривень. Працюємо над тим, щоб заклади культури отримували і нове обладнання, відбувалися ремонти. В цьому році
вдумайтесь цю цифру, 1217 закладів культури або отримали обладнання, або були повністю або частково відремонтовані. Робимо все для того, щоб культурна спадщина зберігалася. Однозначно, неможливий розвиток ні економіки, ні сільського господарства, ні медицини, якщо ми не вкладуємо в національну культуру. Культура сьогодні на Сумщині не забута, вона активно підтримується владою. І, мабуть, відбувається це тому, що в галузі працюють люди, подобні Прометею. Сумщина споконвіку була колискою талантів. Ті, хто запалює вогонь добра у серця підростаючого покоління, знають, старання не марні, адже плекають гідну зміну. Понад півсотні міжнародних та всеукраїнських фестивалів і проєктів щороку з'являються на мистецькій мапі Сумщини. Працівники галузі бережуть надбання, відроджують традиції і точно знають, поки живе українська культура, живе Україна. І, мабуть, завдяки цій роботі і на Сумщині є мир і спокій. Ми розуміємо, що дуже важливо, яку ми націю будемо виховувати. Акція «Мистецькі сходи» називає імена кращих. Почесні відзнаки в різних номінаціях отримує понад 30 працівників культури. Серед них – головний диригент «Ренесанса» Людмила Стичук, головний режисер театру імені Щепкіна Антон Меженін, організатор міжнародних мистецьких фестивалів «Сурма України» та «Кролевецькі рушники». Анна Світлична, Максим Ткачов, АТІВІ. Поняттю культура багато видатних людей намагалися дати визначення. А нам на завершення хочеться побажати, щоб у нас постійно росла кількість народних інтелігентів. Бо народний інтелігент, за визначенням Стаса Янковського, це тот чоловік, який уже способен понять тонкий намек, ну і що може дати за нього в глаз. А на сьогодні все. Побачимося наступних вихідних. На все добре.